Ви опереджаєте Ілона Маска сьогодні? Это хороший вопрос. Це був такий мейджик, да? Вона стає і вона горить. У нас есть прибор, который электромобиль тоже заряжает. На расстоянии мы такой показывали прототип. Все. Роман Бицько, лідер команди, яка називає себе Меридот, син Чернігівщини. Романе, сьогодні у вас цікавий етап реалізації вашого стартапу. Ви приступили до зйомки вже промо-роліку. Ми познайомилися з вами 3 роки тому на одному з наших заходів, на конференції інвестиційно-експортній в Чернігові, яку ми проводили. І тоді у вас був ще прототип. Сьогодні тут вже за нашою спиною їздять електробайки і стають на зарядку. І, власне, це вже працююча модель платформи, яка може безконтактно їх заряджати. Розкажіть, що сталося за ці 3 роки? Після того, як ми познайомилися, як, власне, був даний старт вашому стартапу? Действительно, мы начали 3 года назад. Тогда еще на тот момент у нас была... Наш первый продукт — это была розетка без электрических контактов, с которой мы попали в инкубатор Mass Challenge в Израиле. Сегодня мы уже снимаем наш демо-ролик с нашими зарядными станциями. Действительно потребовалось 3 года, чтобы пройти от розетки до беспроводной передачи на расстояние. Потому что розетка все-таки это бесконтактная, но это была беспроводная передача, но это было контактная, то есть надо было очень близко подносить. А сейчас мы уже передаем электроэнергию до 30 сантиметров, пару киловатт можем уже спокойно передавать, что достаточно для микромобильного транспорта, такие как самокаты, велосипеды, электромопеды, гироборды. То есть наша станция сегодня может... по сути, как бы заряжает транспорт, который может использовать для, когда человек ездит на работу или просто катается, как на популярные экскурсии, когда люди катаются на самокатах. Коли ми вас запросили і почули вперше про вас, прямо зробити коротку презентацію вашого рішення, вашого такого прототипу на той час розетки, як ви називаєте. Глядачі нашого каналу можуть подумати, що це якась розетка. Але це була лампа настольна. І вона, власне, горіла, вмикалася без включення в розетку, без дроту. Вона просто ставала на якусь платформочку, і концепт був такий, що це може бути лампа, це може бути торшер, це може бути інші електроприбори в помешканні, які ми ставимо на платформу. І, власне, такий параметр безпеки ще, він також 100% реалізовувався. Це був такий мейджик. Да? Сьогодні це стало краще і цікавіше. Як це працює? Тобто, де платформа і що, власне, заряджається, і як це реалізується в таких масових речах, як електросамокат? По сути, у нас тогда была платформа, как вы сказали, и лампа, как нагрузка. Но они стояли вплотную. Сейчас у нас так же самое. Осталась платформа. И, скажем, та же лампа, лампа сейчас у нас выступает в роли батарейки, которая потребляет. И то, что мы сделали, это мы отдалили платформу от приемной антенны. То есть есть передающая антенна и приемная антенна. И передающая антенна наводит электромагнитные поля. То есть она передает энергию на вторичную обмотку. Вторичная обмотка уже принимает энергию. Есть электроника, которая выпрямляет электрический ток и уже подается напрямую в battery management system самоката или любого другого устройства. У нас есть прибор, который электромобиль тоже заряжает. Тоже на расстоянии. Мы такой показывали прототип. То есть нашу платформу мы улучшили и пришли от контактной беспроводной передачи электроэнергии до действительно бесконтактной, то есть там, где на расстоянии передается. Давайте поговоримо про Теслу і про Ілона Маска. Ілон Маск ще не заряджає свої електромобілі таким чином, щоб електромобіль заїхав, наприклад, на таку ж саму платформу і заряджався. Тобто в нас є колонки, в цих колонках є розйоми, і ви опереджаєте Ілона Маска сьогодні в цій технологии? Это хороший вопрос. Я не совсем бы сказал, что мы его опережаем, но мы его уже где-то догоняем. Дело в том, что заряжать микромобильный электротранспорт и заряжать такую машину, как Tesla, который поддерживает fast charging, это просто там киловатт электроэнергии, это достаточно
большой уровень. И их станции, к ним подводятся большие мощности, там, может там, до 50-60 киловатт. И такие мощности на данный момент передавать беспроводно, мы еще не дошли до такого уровня. То есть у нас есть там 7 киловатт прототип, это там достаточно, чтобы, например, Nissan Leaf зарядить за ночь. Но чтобы выйти на такой уровень, как 50-60 киловатт, над этим еще нужно работать. Nissan Leaf, чому ні? Гарна новина. Це, власне, працюючий електрокар. Вы приехали домой, вы поставили это под домом или под офисом, вы Или на в офис работе. на работу. Да, и у вас есть какое-то время, там 3-4 часа, 5, пока вы работаете, она подзаряжается. То есть мы не говорим, что мы можем, вы приехали к нам на станцию, и мы там за полчаса вас зарядили. Знаете, как fast charging для электромашин, там за полчаса, за час они заряжаются на 80%. То есть мы можем зарядить самокат там тоже за час, его батарейку, но для электромашин еще есть над чем работать. Зрозуміло. Романе, давайте поговоримо про маркетинг. Стартап, який вже знімає проморолики, ви точно знаєте свій ринок. Ми кажемо про самокати як про таку перспективну річ, тому що в сучасній урбаністиці це буде не просто такою забавкою, а це буде, власне, одним з видів громадського транспорту, масового транспорту. Скільки сьогодні самокатів, наприклад, в Європі, або в Україні, або в Америці? Про який ринок йде мова? Який в нас ринок для таких платформ, на які стануть ці самокати в ідеальній картинці? Сейчас есть два таких больших рынка, это Европа и Америка. Сейчас мы выходим на Европу. В Европе на 2020 год было в районе 10 миллионов самокатов. То есть распределено по всей Европе. И в Америке там около 9-9,5 миллионов. Но сейчас уже просто никто не считает, потому что уже невозможно контролировать. Там, есть статистика, что у каждого 5-го жителя уже там мегаполиса есть самокат. А скільки платформ потрібно в розрахунку на кількість самокатів в нас є? Тобто ми можемо дивитись на цю платформу, що площа платформи і площа самоката – це якісь співвідношені розміри з точки зору вашого ринку платформ і цього сервісу, так? Да, но вот сейчас тут у нас видно, что эта платформа, она рассчитана на 3 самоката. На нее самокат полностью помещается. Это было одно из требований нашего клиента. Они хотели иметь платформу, которая будет плоской с поверхностью. Они хотят ее интегрировать под асфальт. То есть заделали асфальтом, потом баллона напрыскали как бы паркоместо для самокатов. Вот есть паркоместо для машин, вот паркоместо для самокатов. И, например, паркоместо для машины это около 4,5 метров. Тобто 4,5 метрів – це розмір платформи. Это все зависит от желания клиента. Они могут как установить платформу на 1 самокат, на 3 самоката, на 10 самокатов. То есть мы сейчас поддерживаем платформу до 15 самокатов. И это все масштабируемо, просто зависит от места, куда мы можем именно сейчас физически поместить эту платформу. То есть если рядом возле с кафе или с рестораном, если там есть у них 3 метра или 2 метра перед входом, мы можем вот делаем такую платформу. Это дает такие преимущества, как vandal-proof. Потому что если вы рассмотрите кабельные зарядки, то иногда есть инциденты, там, где люди просто обрезают кабель. То есть человек приезжает даже на платформу, хочет поставить на зарядку, но провод обрезан, и он физически не может подключить. Но есть такой еще момент, что даже если пользователь приехал на платформу, он просто не хочет подключать кабель, то есть наклоняться необходимо, кабель может быть грязный, например, самокат тоже не слишком чистый, поэтому это их отталкивает даже от использования зарядной инфраструктуры. Поэтому мы придумали такое решение, которое вы просто приехали на работу, поставили и пошли по своим делам, а оно в это время заряжается. То есть вы не думаете. Тут з точки зору ергономіки і комфорту навіть порівнювати не можна, наскільки це більш комфортне, простіше. Романе, так стається, що все, що ми придумуємо в Україні, реалізується за кордоном часто, густо, скоріше. Чернігів має шанси стати таким містом в Україні, яке побачить в реалізованому вже вигляді цю класну технологію і стане містом номер 1, таким просунутим з точки зору сервісу, з точки зору того, що всі наші користувачі електротранспорту отримають
такий класний сервіс, якого в світі я не бачив. Можемо ми нашим містом запропонувати Чернігову, щоб ми були першим таким в Україні, принаймні одним з перших в світі? Я думаю, это вполне возможно, и нам было бы даже это гораздо проще сейчас сделать, реализовать это в Чернигове, потому что у нас здесь находится наш центр разработки, производства здесь. Единственный момент, который нужно решить, это просто найти паркоместа, договориться, где можно устанавливать эти зарядные станции. Ну, ми можемо, я кажу про торгово-промислову палату, виступити для вас партнерами. Вот первое уже паркоместо можем здесь сделать. Можемо робити тут, Да. на нашій І цій як потім, як площадці. примір. Та, і глядачі нашого каналу подивляться ділові люди, які мають відношення до депутатського корпусу Чернігова, до керівництва Чернігова. Я думаю, що це був би дуже цікавий проєкт, який підняв би чернігівську розробку, українську розробку, яка вже працює над європейський рівень, тому що в Європі таких платформ не існує, їх просто нема, оскільки ви просто ще не дійшли до свого промо і до своїх проєктів, коли це Європа побачить цю українську розробку і її імплементує собі в міста. Да, все верно. Европа это увидит первой, но также и Чернигов может быть в этих рядах. Будемо намагатись, щоб Чернігів був перший. Романе, дякую за цей короткий сюжет, це коротке інтерв'ю. Я думаю, що ми будемо продовжувати. Ще розкажемо глядачам нашого каналу, можливо, в лабораторії фізику процесу. Більше поговоримо про маркетинг, про те, які кроки на вашому прикладі український розробник, який почав вже свою еволюцію стартапа, це дуже цікаво на вашому прикладі, як він доходить до результату на тих чи інших етапах і, власне, до реалізації стартапу вже в гарний, сформатований бізнес. Буду рад поделиться опытом. Я не гарантирую, что это 100% опыт, который подойдет всем, но мы просто расскажем нашу историю. Так, ваша історія – це і є кейс, власне, це і є приклад, який надихає, який дає людям, які зараз сьогодні сидять десь в лабораторії, вдома, в якомусь колективі, в студентському, в молоді спеціалісти, в університеті, в лабораторії. Вони щось зараз видумують, вони щось зараз придумують, і ваш приклад – це гарний, класний приклад, який робить впевнені кроки до успіху, до реалізації вашої ідеї, вашого технологічного рішення, яке знаходиться на рівні світу зараз. Да, спасибо. Буду рад. Дякую. Хочете знати, як працює підприємництво, як заробляти гроші, що таке інвестиції, інновації, торгівля, як це працює? Підписуйтесь на наш канал.